Доброго дня, вітаємо усіх, хто долучився до онлайн-проєкту фонду Ріната Ахметова «Запитай у лікаря». Сьогодні наш гість – доктор медичних наук, професор, ректор Національного медуніверситету імені Богомольця Юрій Леонідович Кучин. Вітаємо вас, Юрій Леонідович. Доброго дня, вітаю. Нагадаю, що усі відповіді лікаря будуть опубліковані на сторінках фонду у соцмережах, тому дивіться, читайте, це дуже важливо. І потрібно знати. У нас, нагадаю, завжди авторитетні спікери. Почнемо ми з теми, яка хвилює всіх, це вакцинація. Як ви, як фахівець, можете оцінити хід вакцинації в Україні? Я дуже радий, що вона розпочалася. Це було дуже багато перепон, не було точної гарантії, що це відбудеться. Ми всі цього хотіли. І це вкрай необхідно як для системи охорони здоров'я, так і для громадян України. Тому головне, що вона розпочалася, головне, що вакцина є, головне, що забезпечена можливість. Спершу для медичних працівників, потім для працівників освіти, потім для інших громадян. А як лікар, не як просто людина, а як лікар, як ви можете оцінити шум довкола вакцинації, дуже багато супротивників, суперечки, навіть сварки виникають? Ну, звичайно, я оцінюю дуже негативно те, що інформаційний простір, він використовує вакцинацію як засоби політичного тиску, на виносячи при цьому оціночні судження стосовно того чи іншого предмету. Тому що зараз головне, щоб вакцинація відбулася. І все повинно бути спрямовано на це, а не супротив цього. Тому я вважаю, що інформаційний простір, він повинен бути спрямований на те, щоб підвищувати якість розуміння населення вакцинації. А тепер особисте питання. Чи не плануєте ви публічно вакцинуватися, як це роблять інші? Ну, я не знаю. З приводу публічної вакцинації, мабуть, в мене таких задач не було, але я готовий це зробити, якщо це потрібно буде. Не бачу в цьому ніяких проблем. Чудово. А скажіть, будь ласка, коли ми зможемо побачити перші результати вакцинування? Ну, я думаю, що на це піде більше, ніж один місяць. Та? Тому що для того, щоб на сьогодні та кількість людей, яка вакцинована, вона ще мало впливає на загальну ситуацію епідеміологічну. Я думаю, що до літа треба проводити активну вакцинацію і потім дивитися на ефект. А який ми чекаємо ефект і який можемо побачити? Ми чекаємо той ефект, що в нас не будуть поновлюватися хвилі, тобто зараз у нас іде хвилеподібне зростання захворюваності, зниження захворюваності. Зараз іде знов зростання захворюваності, рано чи пізно воно призведе до знижуваності. От вакцинація проводиться для того, щоб наступні зростання були або меншими, або припинились взагалі. Скажіть, а чому вакцинуються двічі? Ми знаємо, що треба двічі зробити щеплення. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що імунітет потрібно закріплювати саме при цій формі вакцини. Ну, тобто є вакцини, наприклад, Johnson & Johnson, яка зараз зареєстрована, але тільки в Сполучених Штатах Америки, яка дозволяє з одного разу отримати достатній імунітет. Всі інші вакцини потребують введення двічі, але вже після першого введення настає певна кількість імунітету. Да? Але просто друге введення воно і закріплює, і збільшує ймовірність не захворіти. Давайте, ви назвали вакцину Johnson & Johnson. Давайте, це не реклама, це зовсім нова вакцина. Поясніть, чим вона відрізняється від усіх інших? Ні, ну вона відрізняється насамперед тим, що виробник заявляє однократне її введення. Тут питання саме в цьому. Саме через це говорив про неї, тому що всі попередні вакцини, починаючи виробники всіх країн абсолютно, і Сполучених Штатів Америки, і Великобританії, і Китаю, і Індії, вони всі задекларували те, що їхню вакцину потрібно вводити двічі. А є якісь результати досліджень саме цієї Johnson & Johnson вакцини? Остаточних результатів досліджень немає по жодній вакцині. Вони всі реєструються як препарати для екстреного застосування. Остаточні результати ми побачимо тільки тоді, коли ми побачимо достатньо велику кількість вакцинованих. І віддалений період часу від тих пацієнтів, які увійшли в клінічні дослідження.
Тому що, ну, як можна сказати, що буде через 6 місяців, якщо ще не пройшло 6 місяців, коли особа була останній раз вакцинована. А скажіть, будь ласка, як взагалі технологічно будуть досліджуватися наслідки вакцинації? Це береться якась група людей, як це робиться? Ні, ну, насамперед, якщо говорити про клінічне дослідження, то вони мають основних 4 фази. Три фази – це та, яка проводиться компанія-виробника з залученням тих чи інших допоміжників, ну, так звані CRO, Clinical Research Organization. Вони проводять перші три фази. Да? Перша фаза і друга, вони більше стосуються безпеки, вони стосуються дози. Третя фаза, вона стосується ефективності. І четверта фаза – це постмаркетингова, це коли вже оцінюються епідеміологічні результати по вже комерційному застосуванню, ну, цієї вакцини або інших ліків, бо принцип один і той же. А держава не буде вивчати результати вакцинації, ефективність її? Держава вивчає побічні ефекти. Ну, не держава, тобто це держава, це у кожному департаменті охорони здоров'я є спеціальний відділ, і в Міністерстві охорони здоров'я є спеціальний відділ, куди надходять вся інформація про всі небажані реакції лікарських засобів. А надалі це все буде залежати від того, наскільки ретельно будуть заповнені ці форми, відправлені, коли вони будуть, коли таке стається. Але така форма є, є затверджена форма офіційно, і лікарі, якщо зіштовхуються з чимось таким, то вони обов'язково це повинні надсилати відповідний центр. Окрім визначених державою груп першочергової вакцинації лікарів, вчителі і так далі, на ваш погляд, кому 100% треба зробити найближчим часом вакцинацію? Ну, я думаю, що все так, як визначено, воно досить розумно зроблено. Є пацієнти з груп ризику певні, але ці ж пацієнти, вони є підвищеного ризику з іншого боку. Це ті пацієнти, яких треба, якщо пацієнти мають похилий вік, багато супутніх захворювань, то треба ретельно оцінювати співвідношення користь-ризик. І, можливо, деяким із них потрібно просто бути довше ізольованими. Чи відомі якісь побічні ефекти від цієї вакцини, яку колять саме в Україні? Ну, наразі відомо лише про малі побічні ефекти, тобто, ну, то покраснення, свербіж у місці ведення, більш нічого. Це такі ускладнення, які були і, наприклад, на вакцинацію грипом, причому найвідоміших виробників, яка була проводилася, в тому числі в цьому році. Чи відомо зараз, з грудня вже щеплюють в Ізраїлі, заявили, що 50% населення щеплення. Чи відомо вже на сьогодні в світі про якісь віддалені побічні ефекти від коронавірусу? Ні, про це не заявляється. Ну, причому треба слід зауважити, що в клінічних досліджень до цього треба відноситися теж з певною увагою. Да? Тому що коли проводиться клінічне дослідження, будь-що, що відбувається з пацієнтом, воно заявляється як побічна дія. Тобто незалежно від того, навіть якщо пацієнт був вакцинований, а потім його збила машина, то буде записано в репорті, якщо це проводиться клінічне дослідження, що був такий adverse event, да, який призвів там до травмування. Навіть якщо це, ну, логічно може бути ніяк пов'язано. Це такі правила проведення клінічних досліджень. Тому справжній зв'язок між вакцинацією і якимись небажаними явищами, вони звуться AE Adverse Event або SAE Serious Adverse Event, вони будуть оцінюватися вже після, ну, це займе якийсь час. А чи можливі якісь випадки, щоб вакцинація була зупинена спеціально, наприклад, от перестали люди хворіти раптом? Ну, скажімо так, це не призведе до зупинення вакцинації, тому що в цьому році не зупинялася вакцинація грипом, хоча захворюваність на грип вона значно зменшилась. Можливо, що на це вплинуло, чи комплекс епідеміологічних заходів, які люди на себе втрачали, викликали, чи поєднання з вакцинацією того ж самого грипу, на це сказати наразі важко, чи обмеження пересування між країнами. Тому повного зупинення не може бути, це може бути лише в країнах, ну, які мають там певні режими. Ну, тобто ми знаємо, що нещодавно в Південній Африці уряд зупинив вакцинування AstraZeneca, тому що сказав, що вона на їхній штам не впливає. Ну, але це було більш політичне рішення, воно потім було відновлено.
Давайте поговоримо, тому що насправді зараз у мережі це дуже поширено, що не діють вакцини на цю південноафриканську, на південноафриканський штам. Це неправда? Ну, дуже важко сказати. Ну, по-перше, не думаю, що таке суворе типування штамів можливе в наших умовах, щоб ми визначали. По-друге, в будь-якому випадку вакцина викликає неспецифічний імунітет, по-перше, а по-друге, вона, ну, так само, як і з вакцинами проти грипу. Жодна вакцина на 100% не гарантує те, що ти не захворієш. Але просто відсоток може бути менше або більше. Давайте ближче до ковіду. Давайте. Чи пишуть про те, що у нас вже в Україні знайшли нові штами, нову мутацію, чи то британську, чи то південноафриканську? Ви ще знаєте про це? Я не дуже багато про це знаю, тому що пацієнти, яких я бачу, вони, ну, хворіють приблизно однаково. А і наскільки відомо, ну, тобто те, що заяв було не зроблено не політичними діячами, а вченими, то в основному, чим відрізняються ці штами, це здатністю заражати людину. Тобто одні заражають швидше, інші повільніше, а на перебіг захворювання поки що не було відмічено до кого такі публікації, щоб якийсь штам викликав якісь зміни в клініці. За минулу добу в Україні виявлено більше 7 тисяч нових випадків захворювання. Це більше, ніж позаминулої доби і більше, ніж раніше. Це йде якийсь новий ріст, чи це більше тестувань проходить? Ні, я думаю, що це нова хвиля, яка логічно, як і в будь-якій епідемії, вона зростає або знижується. Саме для того і запроваджується в цьому світі вакцинація, для того, щоб, як ми вже казали на початку, зменшувати амплітуду цих хвиль і для того, щоб вони припинилися загалом. До речі, про хвилі. ВОЗ заявляє, що друга хвиля ще не закінчилась. Ви говорите, що йдуть, і ми теж бачимо, що якесь нерівномірне підняття. Чи можна говорити про хвилі в світі і хвилі в Україні? Окремі, чи вони всюди однакові? І що таке взагалі ці хвилі? Ну, це кількість захворівших в популяції, да, одночасно. Звичайно, не можна говорити однаково про ситуацію у світі і в Україні, тому що, наприклад, коли вже спалала вся Італія і Іспанія, то в Україні були одиничні випадки пацієнтів. І, умовно кажучи, такі одиничні випадки були майже до кінця літа. Ну, тобто, їх, ну, це були десятки, це були сотні, можливо, на всю Україну, і не так було багато пацієнтів з тяжкими формами. По-справжньому захворюваність почала зростати протягом осені. І восени саме були забиті вже справді реанімаційні відділення, і було багато тяжких хворих. А на сьогодні, яка ситуація в реанімаціях? Просто Національна академія наук заявила, що збільшилась смертність останнім часом. Я не знаю, чи бачили це вчорашнє повідомлення, там кілька таких страшних заяв. Час від часу робляться заяви, знов-таки, з різною метою привернення, і в тому числі це хороша мета привернення уваги населення на продовження дотримання епідеміологічних заходів. Але насправді зараз кількість пацієнтів у лікарнях збільшується. В місті Києві я не можу сказати, що це так трагічно, як це описується в західних областях типу Івано-Франківської або Чернівецької. Але якщо говорити про кінець січня, коли, ну, наприклад, деякі відділення взагалі були вже пусті і їх повернули до їх звичайного профілю, тому що це було якісь додаткові відділення, це і в муніципальних клініках, і стосується в тому числі приватного сектора, то на сьогодні кількість хворих, вона справді зростає. Не можна сказати, що вона є такою катастрофічною, як це було у грудні, от, але, ну, вона зросла порівняно з тим, що було там 4 тижні назад, це точно. І чи можна порівняти в попередній, скажімо так, хвилі, коли було багато хворих, тяжкість така сама, чи вона якось змінюється, чи все така картина така сама була? Як і завжди, є пацієнти, які мало помічають захворювання, яке протікає, а є пацієнти з тяжким перебігом. Тобто може бути таке, що в сім'ї навіть людина, яка має, умовно кажучи, більше факторів для того, щоб хвороба перебігала важко, але переноситі, як звичайну простуду, ну максимум, як грип з п'ятиденною температурою. А людина, яка не має, скажімо, якихось таких факторів на перший погляд, вона може хворіти тяжче.
Як і це було у грудні, є хворі легкі, є хворі тяжкі. Є хворі, які, навіть знаходячись на респіраторній підтримці, спокійно це переносять і читають книжку, навіть отримуючи неінвазивну вентиляцію. А є пацієнти, які мають тяжкий перебіг, і крім того, що там є і висока температура, до цього додається сильний біль і в м'язах, і в голові, і таке інше. Спочатку пандемії, от спочатку 2020 року до зараз, чи змінились протоколи, методи, інструменти лікування, чи все так само відбувається? Ну, звичайно, як і весь світ, ми пройшли еволюцію протоколів. Здається, 8 було змін у протоколах. Зараз ми лікуємося по тому протоколу, який був затверджений 31 грудня 2020 року. І він діючий, він відповідає тим потребам, які існують. Він включає сучасні погляди, які є і на противірусні препарати, і на антикоагулянти, і на респіраторну підтримку, і на інше. А пандемія ковіду змінила погляди медицини на ці препарати? Ну, як змінила? Вона, звичайно, просто раніше, це абсолютно нове захворювання, тому коли воно розпочиналося, шукали підходи, як його лікувати, намагалися лікувати так, як лікували інші захворювання до цього. Але за рік сформувалося чітке розуміння, що відбувається, і тому, звичайно, пацієнти з ковідом, вони мають особливості в лікуванні. Запитання від користувачів. Переболели ковідом з сином, перенесли легко, беспокоюсь о том, не будет ли каких-то отстроченных реакций. Как убедиться, что ни у меня, ни у сына нет никаких осложнений, сдать анализы, какие? Спасибо, Наталья. Якщо немає ніяких симптомів, які турбують пацієнта, то якогось спеціального чекапа, так би мовити, там, через певний термін для здорової людини, що перехворіла ковідом, наразі не потрібно. Але якщо є симптоми, які турбують, то, звичайно, це треба перевіряти, тому що це можуть бути наслідки як ковіду, так і лікування ковіду. Ну, тому що, з одного боку, ковід може викликати, і про це згадують, і ускладнення з боку серця, і ускладнення з боку легень, це може бути і фіброз, з боку серця може бути міокардит у відстрочному періоді. З іншого боку, так, якщо пацієнт хворів легкою формою, але там зловживав аспірином, тому що прочитав про це в газеті або в інтернеті, то він міг отримати пептичну виразку або шлунок, або доносіпалої кишки, і вже отримати абсолютно нове захворювання, яке треба лікувати насправді. Серед пацієнтів, які перехворіли найпершими на початку 2020 року, які наслідки взагалі спостерігаються? Ну, абсолютно різні. Постковідний синдром зараз виноситься в окреме захворювання, окрему проблему, цьому присвячені конференції. Розкажіть трохи про нього. Цього. Це пов'язано в першу чергу з астенією пацієнта, це пов'язано з впливом на депресію і з тим психологічним впливом. Я наразі не психолог, я більше займаюся хворими в гострому періоді, але з пацієнтами, з якими я спілкуюся після того, як вони перехворіли, просто найперше це астенія і особливо пацієнтів, які пережили тривалий страх, в тому числі смерті. Тому що наш інформаційний простір, він дуже гарно спонукає до того, щоб люди панікували відразу, як тільки в них з'явилася температура, або якщо вона не збивається, всі купили пульсоксиметри, які не завжди показують правду і вимірюють те, що раніше ніколи не вимірювали, на нігтях, на яких є лак, і які не може пробитися, лякаються від тих цифр, які там намальовані. І чому були ситуації, особливо восени, із депресіями, казали про суїциди, хоча, слава Богу, зі своїми пацієнтами я з цим не зустрівся. Але уявіть собі, що з березня місяця пацієнт боїться. Протягом наступних 6-7 місяців він весь час ходить в масках, в рукавицях, він боїться вийти на вулицю, він боїться сусідів, він боїться спілкуватися з лікарями. І тут нарешті він отримує свій ковід. Да? І ще потрапляє в реанімацію, де він бачить пацієнтів, які частина, він може бачити, як хтось вмирає поряд, він може бачити методи інтенсивної терапії. Ну, тобто це справляє на нього враження таке, що він розуміє, що життя закінчилося, і це дуже сильно впливає, в тому числі на здатність людини боротися. Тобто, тому що найперше в лікуванні пацієнта – це готовність його до лікування і комплайнс з лікарем.
Бо наразі, що я хотів би порадити пацієнтам, в яких розвинулася тяжка форма ковіду і які знаходяться в реанімації, бути комплайсним з лікарем. Тому що якщо пацієнт нормально старається допомагати лікарю, якщо він, йому маска заважає, але він її терпить, якщо він намагається її не передихувати, то він робить краще тільки собі, бо ніхто не зможе це зробити за нього. Так? І цим самим уникається ускладнення і збільшуються шанси пацієнта на більш швидке одужання і на позитивний результат від лікування. Тобто ви хочете сказати, що дуже часто це психосоматичні наслідки? Так, дуже часто. Плюс до цього додається астенія. Ну, тому що справді ковід – це таке захворювання, як ми знаємо, із високою температурою, з високою імунною відповіддю. Відповідно, організм виснажується через те, що метаболізм, він довгий час працює в такому надсильному режимі. Люди часто і худають, тобто це теж це все є наслідки. Але одночасно вони виснажуються. Ну, це все рівно, що людина там була у фізичних навантаженнях, до яких вона не звикла, які для неї незвичні. Ну, як і у всіх інших випадках такого плана, звичайно, це призводить до астенії. А астенія в себе включає і фізичну астенію, і психологічну астенію. А чи розуміють на сьогодні лікарі, що робити саме з психологічними факторами цими наслідками? Так, для цього є спеціальні лікарі, є клінічні психологи, є сімейні лікарі, які теж з цього приводу роблять. Ну, це тут головне мотиваційні речі, як працювати з пацієнтом і виявлення тих пацієнтів, які потребують ще фармакологічної корекції. Але фармакологічна корекція можлива лише за призначенням лікаря. Дуже специфічно. Скажіть, будь ласка, чи можна визначити відсоток людей, які мають наслідком саме психосоматичні, а не об'єктивні, фізіологічні якісь? Ну, я би не став робити такі заключення, тому що це не моя сфера, і я можу зробити припущення, яке не буде абсолютно вірним. Ковід спочатку пандемії, з самого початку, порівнюють з іспанкою. Уже порахували, що від ковіду більше помирають. Десь на третину приблизно. Які ще можна робити порівняння з іспанкою? Тому що ну, іспанка описується як щось страшне, але це було давно 100 років тому. А на сьогодні ми вже бачимо, що в Україні всі розслабилися і не носять маски. Чи можна якось порівнювати ці пандемії? Насправді, під час іспанки теж багато людей розслаблялися. І якраз таки друга хвиля іспанки, яка була більш страшною, ніж перша, вона була саме з цим пов'язана. Так? Коли закінчилася Перша світова війна, коли повернулися солдати з фронту, коли всі раділи, почали, хотіли життя такого, як було раніше, і вони зустріли якраз таки зростання захворювання ще з гіршими результатами. І так само зараз ми можемо навіть в соцмережах бачити фотокартки, як людей без маски не пускають до трамваю, так, або ще десь. Тобто, ну, люди насправді мало змінилися за 100 років, за своєю сутністю. До речі, про заходи протиепідемічні, саме карантин, обмеження. От Естонія заявила про посилення. Сьогодні з'явилася інформація про посилення карантину. Житомир у нас став червоним сьогоднішнього дня. Житомирська область тіла. Ну, але в Києві це очевидно. Люди знімають маски. І навіть в магазинах, я сама бачила такі магазини, де можна всередину зайти без маски і так далі. Тобто люди втомились. Чим, на ваш погляд, це може загрожувати? Ми можемо бачити якийсь великий сплеск найближчий? Ну, я думаю, що це і є в тому числі причиною того зростання захворювання, яке ми зараз бачимо. Тобто ті люди, які раніше боялися сильніше, стали боятися менше. І особливо ті, які не хворіли, то вони, виходячи і нехтуючи епідеміологічними заходами, вони наражають себе на небезпеку. От і все. Тому насправді я би не рекомендував припиняти протиепідемічні заходи, ті, які повинні бути. Давайте от про маски окремо. Ви прийшли до нас по вулиці, йшли в масці. Часто піднімається таке питання, чи ходити в масці по вулиці, особливо зараз, весна. Свіже повітря, чи потрібно? Ні, я не думаю, що це потрібно. Тобто маска потрібна в приміщенні і там, де знаходяться інші люди. Я йшов у масці, тому що я вийшов з автомобіля, я знав, що я зараз йду до вас у приміщення. На вулиці я зазвичай маскою не користуюся. Але я застосовую її там, де є скупчення людей обов'язково.
Зрозуміло. Буквально днями була опублікована інформація від різних науковців з різних країн про те, що вже заявляють, що пандемія ковіду прискорила втілення інновацій в медицині, що це дуже просунуло медицину. Зокрема, говорять про телемедицину і розмови з лікарем на відстані. На ваш погляд, в Україні це теж так, тому що це про європейські країни більше йдеться. Як пандемія вплинула на українську медицину? Вона нас навчила бути більш гнучкими і швидше пристосовуватися до тих обставин, які є, тому що ніколи ще наша медицина не зіштовхувалася з такою проблемою, коли треба було протягом швидкого часу перепрофілювати велику кількість койок і не просто перепрофілювати, а й забезпечити це відповідним персоналом, навчити цей персонал. І часом це є проблема. Ну, зараз ця проблема вже стала менша, а на початку вона була катастрофічна, тому що в деяких місцях взагалі не були мало знайомі з респіраторною підтримкою в інфекційних захворюваннях, тому що зазвичай пневмонії лікуються в звичайних реанімаціях, а в інфекційних реанімаціях це таке явище не дуже було часто. Там зазвичай лікувалися або пацієнти з захворюваннями шлунково-кишкового тракту, тобто кишковими інфекціями, або повітряно-крапельними, такі як там кір, краснуха, там тих, що треба ізолювати, щоб вони не заражали інших, висококонтагіозні захворювання. Або ж це були пацієнти з там, менінгітами, тобто, або ж гепатитами. Ну, тобто це такі основні групи, які лікувалися в стаціонарах інфекційних і відповідно інфекційних реанімаціях. Тому з респіраторною підтримкою там було не так все добре, як сподіваюсь зараз у всіх цих відділеннях. Технологічно зрозуміло, почали закуповувати обладнання, а що ще? Лікарям якесь розуміння, якісь досвід? Звичайно, технологічно це найпростіше. Ну, не так це просто, не так це дешево, але набагато важче навчити лікаря. І справжнє навчання воно проходить лише з досвідом, да? Тому що не можна навчити in advance наперед для того, щоб колись щось станеться. Ми намагаємося це робити. І насправді так навчання відбувається, починаючи з медичного інституту чи університету, де студентів навчають зустрічатися обличчям з тими проблемами і хворобами колись у майбутньому. Але справжній досвід, то тим і відрізняється лікар, да, від випускника вузу, що він вже отримав не тільки знання, але й досвід. І зараз ці лікарі вони досвід отримали, звичайно ж, кваліфікація суттєво вища. А ви так само навчаєте лікарів, своїх колег у регіонах, ви брали участь у різноманітних тренінгах, семінарах, фонд також проводив. На ваш погляд, наскільки ефективно було таке навчання дистанційне? Тому що насправді колеги ваші часто говорять про те, що досі, наприклад, застосовують антибіотики, хоча це вже давно не рекомендують. Ні, насправді ефективність вона визначається не тільки тим, який спосіб навчання було застосовано. Ефективність вона ще й визначається готовністю людини, яка учиться, втілювати те, чому тебе навчили. Тому що так дуже часто буває, що прослухавши лекцію, не обов'язково людина має, по-перше, довіру до тої інформації, що вона почула. По-третє, цьому може опиратися її попередній досвід, а по-третє, цьому може опиратися, в тому числі, там, думки оточуючих чи ще чогось. Насправді, я думаю, що можна достатньо ефективно навчати людей в змішаному форматі. Звичайно, дистанційна медична освіта – це нонсенс, але змішаний формат з певним співвідношенням, достатнім для того, щоб надати знання, це можливо. Юрій Леонідович, на прощання я попросила би вас звернутися до всіх, хто нас зараз дивиться, і переконати людей, що потрібно вакцинуватися, а якщо вони не хочуть цього робити, то принаймні не сваритися і не суперечити тим, хто хоче це робити. Дорогі друзі, я закликаю вас слухати лікарів, яким ви довіряєте, замість того, щоб слухати політиків і ті мас-медіа, які хочуть використати громадську думку для досягнення своїх власних цілей. Я пропоную всім вакцинуватися для того, щоб припинити розповсюдження цієї інфекції і почати жити нормально, як це було до епідемії. Здоров'я вам!
Дякуємо вам дуже за розмову. Всім дякуємо, до побачення.